Рятувальники приділили увагу евакуаційним шляхам і виходам, планам евакуації, належному стану вогнегасників. Перевірили і автоматичні системи пожежної сигналізації, оповіщення, пожежогасіння і димовидалення. Інспектор зазначив, при роботі на об'єктах завжди враховують людський фактор та обізнаність співробітників закладу щодо дій у разі пожежі. Перевірили і готовність протипожежних систем у театрі. Під час перевірки було виявлено ряд недоліків нових та встановлено факт невиконання вимог пунктів припису попередньої перевірки, яка проводилась у 2016 році. Наявність справної пожежної автоматики, насосної станції, яка не відповідно в справному стані повинна бути та давати підпор води на всі пожежні кранкомплекти. Та також зверталася особлива увага на електрогосподарство, яке також на проценти 80 знаходиться в справному та доброму стані, але були деякі недоліки.